Технічний збій. Понад 4 місяці медики третьої міської лікарні працюють без томографа. Обладнання не витримало перебоїв у напрузі. Про це розповів заступник головного лікаря Віталій Григорів. Аби нейтралізувати помилки мережі, медики замовили без перебійники ще низку деталей із-за кордону. От тільки через карантин їхнє постачання в Україну ускладнилося. Тим часом пацієнти вимушені обслуговуватися у приватних клініках чи в інших лікарнях. Нагадаю, торги на придбання безперебійника з Європи лікарня провела ще минулого травня. Вартість технічного підсилення склала понад 500 000 гривень.